5 серпня уманчани готували здивитись сучасне документальне кіно в рамках фестивалю «Лампадок». І хоч переважна більшість усе ж таки зазвичай обирає для перегляду художні кінострічки, та усі, хто прийшов увечері на кінопоказ, з нетерпінням чекали початку. Ну, не скажу, що ми фанати документального кіно, але відкрили для себе його не так давно, коли рік назад, да, за Олександром. Рік назад почали дивитись документальне кіно. Ну, завдяки Наталі, організаторці цього фестивалю, тому що вона дала таку нам можливість, вона приїздила до нас вже в Умань, і ми з студентами переглядали її фільм «Острів». Після цього зрозуміли, що ми не могли не відвідати фестиваль. Я рік назад зрозуміла, наскільки є різні види, жанри документального кіно. Тому що, ну, все-таки я людина такої доби, ще радянської, і для мене документальне кіно було пов'язане з пропагандою, з ідеологією. Тому якось ніби не було в пріоритеті. А тепер зрозуміло, що авторське документальне кіно варте того, щоб його дивитись. Коли дивишся щось хороше, то залишається відчуття причетності до цього хорошого. І надіємося, що не тільки нас, а й всіх людей, які тут зібралися, і тих, хто не прийшли, особливо вони будуть жаліти, у нас залишиться відчуття причетності до прекрасного. Я зацікавлена на тому, що щось дізнатися взагалі в своєму житті і що якось розвиватися духовно. З метою, ну, документальні фільми, наскільки я знаю. Це цікаво завжди, щось дізнатися, якусь свою історію, щось про себе трошки дізнатися, про своє місто, можливо, про свою родину, не знаю, можливо, щось таке. Які сьогодні очікування? Як думаєте, сподобається, не сподобається? Який буде результат після сьогоднішніх переглядів? Я думаю, сподобається. Чому не сподобається? Гарним настроєм прийшли, повинно сподобатись все. Організатор першого фестивалю документального кіно «Просто неба Лампадок» Наталія Красильникова розповіла, що фестиваль з'явився завдяки Умані та уманчанам. Ідея народження фестивалю, вона виникла в Умані, тому що мене запросила сюди подруга, завідувачем кафедри тут в університеті, запросила показати документальні фільми студентам. І, власне, після того, як я побачила їх очі і зацікавлені, я подумала, що потрібно зробити подібну акцію. Тому від Умані очікує дуже багато, очікує те, що люди сприймуть кіно, те, що не залишаться байдужими. І те, що акція під назвою «Лампадок» буде продовжуватись і приїде до Умані наступного року. А найкраща нагорода для організаторів – це відсутність вільних крісел у кінотеатрі. Я скажу так, що я себе вже за досвідом, наприклад, того ж Луцька, вже не налаштовувала на якусь певну кількість, тому що, ну, може включитися ефект обманутого очікування. Але дуже приємно, що всі стільці у нас були зайняті. І враховуючи те, що, ну, реклами було не так багато, ми пустили її не завчасно, а лише за 2 тижні. Це дуже непоганий показник. А ще враховуючи те, що це сезон відпусток взагалі. Загалом за 3 дні у дворі монастиря Василіанів, який перетворився на кінотеатр під відкритим небом, уманчани переглянули 11 документальних кінострічок. А міський голова Олександр Цибрій, який завітав на фестиваль 7 серпня, зазначив, що завдяки таким неординарним заходам Умань перетворюється на справді цікаве місто для туристів. Дуже добре, що такі фестивалі відбуваються в нашому місті. На протязі року їх у нас було велика кількість різнопланових фестивалів, конкурсів, культурно-мистецьких заходів. Хочу вам сказати, що місто змінюється на краще. І дуже добре, що до нас звертається велика кількість організаторів даних заходів для того, щоб проводити в нашому місті дані заходи. Це добре. І ми будемо всіляко сприяти і підтримувати, щоб на теренах нашого славного міста відбувалися такі гарні заходи. Хочу подякувати організаторам даного фестивалю за ту кропітку роботу, яку вони провели по організації фестивалю. Я чув велику кількість позитивних відгуків. Мені також сподобалось те, що відбувається сьогодні тут. І хочу сказати, що наше місто змінюється і воно стає туристичним. І нам є що показати, нам є чим приваблювати туристів, нам є як презентувати наше місто. Ми будемо все робити для того, щоб наше місто було дійсно туристичним. І на сам кінець відкриємо невеличкий секрет. За словами міського голови Олександра Цибрія, зовсім скоро в Умані почнуть облаштовувати літній кінотеатр.